Вітаємо улюблених дотичан. Триває наша серія «Знайти неможливо забути», присвячена пошуку людей, зниклих безвісті під час війни. Причому йдеться і про військових, і про цивільних, і про дорослих, і про дітей. І підтримці, допомозі рідним, близьким, сім'ям, всім тим, хто шукає і чекає. Вага і актуальність цієї теми підкреслена тим, що вона існує в міжнародному просторі і створена міжнародна комісія з питань зниклих безвісті. І, зокрема, 19 червня цього 2024 року ця комісія збиралася і проводила круглий стіл, присвячений пошуку зниклих безвісті в Україні. Особлива увага пошуку зниклих безвісті і депортованих дітей, але було на загал широке питання обговорено. І сама її величність, королева Нідерландів Нур, відкривала цей захід, бо вона є в цій комісії, працює в цій комісії з 2001 року. Ну, а модератори круглого столу з українського боку Андрій Куликов і Альона Луньова пообіцяли нашій редакції, нашій команді, що вийдуть з нами на зв'язок, з нами і з дотичанами наступному етері нашого інформаційного маратону на шляху до перемоги, щоб обговорити підсумки і висновки, ну вже так виважено, бо там три теми цього круглого столу і про масштабність виклику, і про нові способи пошуку, і про подальші дії міжнародної спільноти. Ну а в Запоріжжі цю тему протягом крайніх 5 місяців дуже уважно досліджувала в межах проєкту «Ми не одні, допомога поруч» запорізька громадсько-правозахисна організація «Егіда Запоріжжя». І сьогодні в цьому випуску ми поговоримо про те, як відбувалася ця робота, що насамперед важливо знати для того, щоб шукати і знаходити, і що робити далі, якими будуть подальші наші дії. Мені дуже приємно вітати в цій студії і представляти нашим дотичанам гостей. Поряд зі мною голова цієї громадської правозахисної організації «Егіда Запоріжжя», пані Антоніна Шосток. Вітаю, вітаю. Антоніна. І адвокатка, юристка цього проєкту в нашій студії Євгенія Сімонець. Вітаю, пані Євгенія. Спасибі, що тут вся команда організації і виступила таким ініціатором і рушієм того, щоб в Запоріжжі більш системно і більш фокусовано цю тему можна було продовжувати. Хоча в цій темі, я знаю, і Антоніна особисто, і організація «Егіда», ну, з першого дня повномасштабного точно, а може і раніше, бо тема, на жаль, набула актуальності ще в 2014-му. Отже, якщо все-таки про ці 5 місяців, які так дуже швидко проминули, що вони насамперед зафіксували? Про що насамперед важливо сказати? Що встигли, що не встигли? Наскільки треба далі турувати цю тему і що для цього треба? Ну, хочу сказати, що за 5 місяців насправді зроблено вже дуже багато. Хочу якраз подякувати Радіо Надоток за партнерство, тому що окрім безпосередньо юридичного, психологічного аспекту, який було заплановано в межах цього проєкту, а саме надання юридичних консультацій, психологічної підтримки, у нас дуже широко йде зараз інформаційна кампанія шляхом безпосередньо випуску промороликів, різних відеоісторій. Окремо хочу звернути увагу на те, що в межах цього проєкту були проведені тренінги, які мали дуже великий успіх, тому що, як показала практика, люди, які працюють цією чутливою категорією, на жаль, не володіють певними навичками, інструментами, які потрібно для роботи з цими людьми. І у нас були різні категорії. Це були і соціальні працівники, це були працівники поліції, це були працівники ТЦК та СП. І знову ж актуальність говорить про те, що майже всі прийшли на тренінги з запитом отримати інформацію
до того, як спілкуватися, як говорити про чутливу тему, як не нашкодити в першу чергу родинам людей, які зникли безвісті і які все-таки мають надію на те, що їх рідний, близький повернеться. Кількість тренінгів була невелика, тому що насправді проєкт іде дуже в такому щільному графіку, але ми бачимо результативність того, що особливо працівники поліції, вони відмітили тут ті обставини, що вони хоча б вже розуміють алгоритм спілкування, наприклад, як повідомити родині про смерть, про те, що людина загинула. Тому що у нас є різні випадки. Є випадок, коли людина спочатку може відповідно до сповіщення бути зниклою безвісти, а в подальшому вона може бути визнана загиблим. Тому такі обставини мають місце. Це психологи якраз працювали, бо тренінги проводили і психологи, і медійники, і юристи. Так. Так. Особливість цих тренінгів було те, що було поєднано три компоненти. Угу. Тобто психологічний – це можливість, як правильно говорити, як правильно підбирати слова, як співчувати, інструменти говорити. Так. Головне, угу, як берегти себе, тому що наші психологині говорили про те, як в першу чергу берегти своє ментальне здоров'я, як безпосередньо робити так, щоб це не нашкодило безпосередньо тому працівнику, який працює, і щоб не було цього професійного вигорання. Медійники... Це допоміжні професії. Ті, хто допомагають, мають бути в ресурсі, як кажуть зараз. Дуже психологія. Хочу сказати, що дуже гарні, позитивні у нас відгуки про пані Островську. Талю, тобто, яка фурор розвела насправді на тренінгах. Да, тому що вона давала дуже такі цікаві аспекти того, які міфи існують, як правильно робити публікації в соціальних мережах, як правильно шукати інформацію. Ну, тобто дуже такі актуальні моменти, які були дуже цікаві. І окремо в нас був дуже невеличкий блок юридичний, але те, що ми побачили по зворотньому зв'язку, тобто стоїть запит на те, що вони б хотіли бачити цей блок більш ширше. Тобто не дві годинки, а більш ширше, тому що дуже багато було моментів, які були пов'язані з алгоритмом пошуку родин осіб зниклих безвісті. Теж дуже, на мій погляд, цікавим аспектом є те, що ми в межах цього проєкту запланували створення чат-боту. Чат-бот на сьогоднішній момент вже створений. Угу. На цьому тижні ми закінчуємо його, як кажуть, апробацію. І з наступного понеділка... Тобто ми встигли протягом межах проєкту це зробити. І ми плануємо з понеділка запускати його на загал. Тому що він дуже доступний, він інформаційний. Тобто в ньому зібрана вся інформація, якою можуть скористатися родини осіб зниклих безвісті. Тобто там є посилання на офіційні джерела, а саме Національне інформаційне бюро, Міністерство внутрішніх справ, Координаційний штаб з питань обміну військовополоненими, Офіс Генерального прокурора. Окремо ми виділили блок юридична допомога, психологічна, ми зазначили громадський сектор, який займається цим питанням, і дуже багато наших громадян все-таки не тільки звертаються до державних структур, а вони намагаються отримати допомогу від громадського сектору. Неурядових. Да. І окремо ми зараз додали таку кнопку, це додаткова інформація. Там зразки документів, тобто як подати заяву на отримання витягу з єдиного реєстру безвісті зниклих, як подати заяву на отримання витягу з єдиного реєстру досудових розслідувань у поліції, яким чином звернутися до НІП. Тобто ми вважаємо, що можливість от таких документів, які можна скачати, роздрукувати, дає можливість людині зразу зорієнтуватися. Тобто їй не треба ходити додатково на консультації, їй не треба винаймати адвокатів. Вона може взяти цю заяву, в заяві зазначено безпосередньо, куди написати її, так, і коротко зміст. Тобто це дуже зручно і насправді... Це полегшує роботу, і як на мене, людина має можливість, навіть коли вона взагалі не знає, куди звертатися, то вона може пройтись по чат-боту і просто подивитися взагалі, хто займається цим питанням. Принаймні знати, до кого звертатися і кого шукати. Так, бо ми там зробили посилання на наші ТЦК та СП безпосередньо, там номера телефонів. У нас була підтримка по всім районам. У нас є підтримка нашого управління Служби безпеки України в Запорізькій області, які дали свої контактні дані, тому що окремо ми кажемо про цивільних, які є теж безвісті зниклі, і питаннями яких опікується саме ця структура. Окремо ми зазначили Офіс Генерального прокурора з посиланням на сайт щодо фіксації військових злочинів. Тобто це безпосередній напрямок щодо фіксації, якщо людина хоче зафіксувати з подальшим виходом на міжнародний трибунал. Так. Тобто максимально зрозуміло, що можливо в процесі роботи з цим чат-ботом ми отримуємо, скажімо так, зворотній зв'язок від користувачів для того, щоб зрозуміти, можливо, щось додати, щось змінити. Тому що ми вносили це з урахуванням
тих запитів, які ми отримали від наших бенефіціарів, з якими працювала Євгенія як юристка, з якими працювала Вікторія. Психолог. Да, як психолог. Uh-huh. Тому для нас це дуже важливо. Ну і тут важливий, як на мене, ще й кількісний компонент теж, тому що ми можемо говорити зараз про яку кількість тих, кому це потрібно, от в Запоріжжі, в Запорізькій області. Чи всі з чат-ботом можуть контактувати значно більше людей, які так, може, не прийдуть, особисто не будуть звертатися, якщо це безпосередньо їх особисто не стосується, але стосується якихось знайомих, і вони хотіли б допомогти. Тобто можна буде побачити обшир, обсяг, ну, так, масштаби питання. Так, статистичний, і ми дуже сподіваємося, що це буде можливість для наших громадян на тимчасово окупованих територіях. Бо чат-бот дає можливість зайти на нього, подивитися, перейти, подивитися певну інформацію і знищити його. Тобто це ніхто не заважає, не залишити сліду. Так, зрозуміло, що тут треба певні там навики, особливо для людей пенсійного віку, але хоча б зрозуміти, що така інформація можна подати туди, тому що ми зробили перехід, наприклад, вони нажимають кнопку НІП, зараз там написано НІП, це Національне інформаційне бюро. Телефон, адреса і перехід на сайт Національного інформаційного бюро, де більш детальна інформація, де людина вже можна почитати, чим займається Національне інформаційне бюро. Аналогічно ми так зробили там координаційний штаб. Людина заходить на координаційний штаб, там окремо особистий кабінет, людина реєструється. Тобто фактично у людини, ну, є можливість залишити, як я зазвичай говорю, докази скрізь в усіх установах, які дотичні до саме цього питання. І, на мій погляд, це дуже актуально, тому що насправді у нас дуже багато людей, те, що ми бачимо за період проєкту, у нас найбільша кількість звернень від людей похилого віку. Тобто, за статистикою, яку ми ведемо в межах проєкту, у нас люди похилого віку від 55 і вище, тому що саме вони дуже активно опікуються питаннями пошуку. І, можливо, це пов'язано з тим, що, наприклад, дуже багато дружин там, виїхали за кордон з дітками, залишились батьки, мами, які шукають. Я хочу ще додати з приводу чат-боту. Багато запитів у нас членів сім'ї саме за кордону, і це також полегшує, да? Чат-бот є можливість, не приїжджаючи сюди, отримати інформацію фізично тут, Ну, і вже Євгенія взяла ініціативу, а я якраз хотіла звернутися. Коли Антоніна розповідає, що от дуже просто за чат-ботом витяг, навіть я в цій темі працюючи розумію, що враховуючи загально низький правовий рівень правової культури українців, запоріжців, нас всіх, мене так само, самі слова дуже часто лякають. Витяг, кудись, так, протокол, все це. І от в цьому сенсі, наскільки юристці проєкту, тим більше Євгенії довелося підхоплювати, всередині проєкту долучатися, наскільки це було непросто і наскільки непросто, що треба, щоб пояснювати людям, які в такому особливому стані невизначеної втрати або в стані чекання своїх рідних з полону, як з ними спілкуватися, щоб донести непросту юридичну інформацію? Дійсно, погоджуюсь, не просто з точки зору психологічної, тому що люди приходять з горем, і дуже важко інколи не проронити, скажімо так, сльозу, але ти не можеш цього зробити, тому що ти розумієш, що ти повинен підтримати цю людину, надати їй корисну інформацію, і людина повинна вийти від тебе з відповідним результатом. Так. Тому, відповідно, іноді буває важкувато, погоджуюсь. І ось в плані проведення тренінгів, які проводились у нас, я вважаю, що необхідно продовжувати їх проводити, тому що потрібна інформація, як себе поводити не тільки нам, там, членам проєкту, відповідно, органам, які співпрацюють з цими людьми. Так. Тому що за мої 2 місяці я дуже багато почула звернень, що саме ТЦК, органи поліції не завжди входять у становище цих людей. І люди приходять і, скажімо так, не можу сказати скаржаться, але висловлюють ось цей біль, що я приходжу, мій чоловік або мій син віддав свій життя, здоров'я, і ми хочемо поваги, а не завжди, на жаль, ми її отримуємо. Так. І не завжди є якийсь більш толерантний підхід до цих людей. Тут взагалі дуже делікатно.
толерантно, з повагою це одне, а тут дійсно делікатно добираючи слова. Так, і я вважаю, що все ж таки необхідно продовжувати ось ці тренінги, щоб люди розуміли, як і в рамках якоїсь психології спілкуватися з цими людьми, так. Тому що це люди вже травмовані, да, відповідно необхідний якийсь підхід. І в рамках юридичної якоїсь допомоги люди повинні розуміти, що чітко ми пояснюємо людині, куди ми йдемо, куди ми звертаємось, щоб людина виходила з цих органів також з результатом і розумінням для себе, що вона повинна зробити, куди вона повинна звернутися, ну і так далі. Вдавалося це, тому що я саме про це і запитую, бо люди-юристи, от для вас це простіше, ви розумієте алгоритм, що за чим, що куди. Люди, які не обізнані, їм складніше, а люди в такому стані вже не дуже іноді зрозуміють, куди, де встати, куди піти і як логіку дій вибудувати, а тут треба юридично грамотно діяти. Чи є якийсь супровід, ну тобто от як це відбувається? Дивіться, якщо я десь розумію, що людина не може самостійно подати заяву будь-якусь, або, можливо, людина не користується якимись засобами зв'язку, або, можливо, людині потрібна допомога у складанні якогось документу, відповідно, я надаю цю допомогу. Тобто, починаючи з консультації і до підготовки документів, копій, пояснюємо, як завіряти ці копії, куди біжати, яку заяву куди подавати, як користуватися тим чи іншим засобом зв'язку, щоб подати, да, цю якусь заяву або якийсь запит. Ну і відповідно ми робимо запити, допомагаємо всілякими можливими способами, які можемо надати. Зараз в межах проєкту це все було безкоштовно для всіх, хто приходили і зверталися. І психологічна підтримка від пані Вікторії Геращенко, і від пані Євгенії Семенець юридична підтримка, і цей супровід прямо. Не просто допомога, не просто проконсультували, а якщо треба, то за руку повели. І пані Олена Орєшкіна, яка була в нашій студії, теж ми говорили, що вона безпосередньо теж допомагає. Проєкт завершується в липні, середина липня, до кінця липня. Що далі? І як тут бути, ну як далі людям надавати? Я знаю, що не випадково цей проєкт прийшов в Запоріжжя, бо ви ці послуги, якщо можна так сказати, цю допомогу, робили і раніше, і теж вона була безкоштовна. Як далі це робити? Ну, дивіться, я в будь-якому випадку хочу сказати, що для мене, для як керівника організації, це певна місія, яку я визначила для себе на період саме військового стану. Я вважаю, що, можливо, ми будемо менше, ну, не буде, тому що тут залежить дуже багато від ресурсів, тому що консультації однозначно будуть продовжуватися. Ми будемо повідомляти, для чого ми створили цей чат-бот. Для того, щоб трішки мінімізувати витрати, пов'язані з роботою юристів, бо часу, це вимагає часу. Чужу не вистачає цього часу. І тому ми зможемо людям давати конкретні документи, зрозуміло пояснювати. Але ми не забуваємо, що ми також співпрацюємо, моя громадська організація співпрацює з системою безоплатної правової допомоги, де ця категорія громадян є пріоритетною. Тобто, і я вважаю, що ми будемо продовжувати цю роботу, тому що ми співпрацюємо із Офісом Уповноваженого з питань зниклих безвісті Міністерства внутрішніх справ. Я хочу подякувати Артему Кісько, який підтримав цей проєкт, і Центру з питань розшуку осіб зниклих безвісті, які дуже це активно включилися. Так. І я вважаю, що за взаємною цією домовленістю, за шляхом консолідації зусиль, ми будемо продовжувати та надавати ці послуги, бо людям це потрібно. Вони бачать, що їх ніхто не кине, про те, що каже Євгенія, що вони розуміють, що хтось їм може допомогти. І я вважаю, що саме таким чином ми можемо бути корисні, дати надію людям на те, що їхні близькі повернуться, бо вони їх шукають. Зрозуміло, що дуже багато проблемних питань, але хочу зазначити, що зараз дуже багато державних структур, громадського сектора, які працюють в цьому напрямку, як за рахунок власних внесків, так і за рахунок підтримки міжнародних донорів. Уточнити хочу, бо я з цього почала, що, ну, взагалі-то ця тема і саме от круглий стіл, який відбувся в Нідерландах, в Гаазі, стосується і дорослих, і дітей, і військових, і цивільних. В межах цього проєкту була якесь фокусування на якісь певні категорії, чи йшлося про різне, бо коли до нас приїжджав представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, і він якраз говорив, що
що Запорізька область, її особливість в тому, що дуже багато безвісті зниклих цивільних. Що от про це можете сказати? Ну, можу сказати те, що ми відповідно надаємо правову допомогу і як військовим, так і цивільним людям. І відповідно багато людей до нас звертаються саме з приводу зникнення безвісті цивільних людей. Ну, бо 70% області окуповано. Так. Тому багато таких людей. А щодо дитячої теми, от її виокремлюють, і це окремо на міжнародному рівні, і міжнародна адвокація йде. В межах цього проєкту щось було, чи щось планується, може? Ну, станом на зараз в мене, так як я вступила дане з першого дня в проєкт, в мене не було таких ситуацій з приводу дітей. Можливо, у колег моїх були такі ситуації, я на жаль. Я скажу, за період, ну, саме протягом цих 5 місяців звернень по діткам не було, але з моменту повномасштабного вторгнення організація займалась кейсами діток, які навіть були заручниками у російських окупантів. Є певний алгоритм. Я хочу сказати, що в темі дітей, які депортуються, яких беруть в заручниках, які безвісті зникли, держава, неурядовий сектор, громадська, тобто наші місцеві органи влади, вони всі консолідувались. Тобто тут я можу сказати, що це питання є в пріоритеті. Відповідно, коли був цей випадок, коли ми отримуємо безпосередню інформацію, ми максимально робимо все для того, щоб проінформувати всі інституції і безпосередньо допомогти цій родині. У мене є інформація саме від осіб, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, щодо певних дітей, відносно яких навіть на сьогоднішній момент ведуться кримінальні провадження російськими окупантами за так звані політичні погляди, коли діти виражають свої погляди, ну, тобто різним шляхом. Шляхом того, що вони розміщають українські прапори, розміщають певну тематику в соцмережах. Це дуже масово, і на це треба звертати увагу. І, на мій погляд, дуже актуально те, що ми повинні теж якось медійно допомагати нашим мешканцям на тимчасово окупованих територіях все-таки розвінчувати міфи російської пропаганди. Тому що зараз, на сьогоднішній момент, на тимчасово окупованих територіях Запорізької області створюються так звані молодіжні формування під егідою російських окупантів, які намагаються втілити російські якісь там цінності, які дискредитують українську владу. І я вважаю, що це дуже великий фронт роботи медійників, які повинні дуже правильно, дуже толерантно доносити цю інформацію про те, що казала пані Наталія Островська якраз на тренінгах, яким чином розвінчати ці міфи. В тому числі треба брати дитячу аудиторію, які користуються соцмережами. Поготів, ми про це майже завжди повідомляємо нашим дотичанам в випусках новин, про те, що весь освітній процес на тимчасово окупованій території Запорізької області, зокрема, просякнутий пропагандою, і змушують ходити до школи і там нав'язують дуже грубо і прям лобово оцю всю російську пропаганду і ненависть до всього українського. Втім, я не випадково згадала і той випадок Запорізький, який успішний був, коли повернули дитину, знайшли і повернули. І ось цей меседж «знайти» неможливо забути, що знайти можливо, над цим працюють фахівці. Ось він дуже гарно втілюється в діяльності нашого Запорізького центру з питання розшуку осіб, зниклих безвісті з особливих обставин. Зараз в вашій увазі і увазі дотичан невеликий сюжет про діяльність цього центру і його унікальність, бо такий, як в Запоріжжі, він такий один в Україні, хоча ця робота ведеться в усій Україні. Слідчі наші займаються пошуками безвісти зниклих осіб, військових та цивільних, на території Запорізької області. Відбираємо ДНК, проводимо відповідні слідчі дії, допити та інші дії, які потрібні для встановлення безвісти зниклих осіб. Оперативна розшукова робота заключається в тому, що ми встановлюємо саме місце знаходження особи. Тобто всіми слідчими діями, якимись процесами цим займається слідчий, а ми встановлюємо, де може знаходитись особа. Наша задача, так як карного розшуку, це безпосередньо встановлювати місце знаходження цих людей. Алгоритм є, він розроблений управлінням карного розшуку, тобто там є перелік 17 питань, на які ми відповідаємо в рамках того, коли проводимо оперативно-розшукові заходи і намагаємося встановити дану особу. Намагаємося допомогти своїм землякам. Дуже багато кого знаємо, звісно, особисто. Ми тут, як я вже раніше сказав, деякі з окупованих територій, деякі з територій, де ведуться активні бойові дії. Тобто це наша земля, ми це робимо не для когось, а робимо це для себе. Я своїх знаю всіх поіменно. Поіменно, вночі мене спросили, я скажу вам, хто, і де, і коли знаходився, і коли, де знаходиться.
Складність полягає, зокрема, в тому, що на теперішній час Пологівський район наполовину окупований. Лише в Запорізькій області ця лінія фронту складає приблизно 130 кілометрів. І вона захоплює такі райони, як Гуляйпольський і Оріховський. Дуже велике навантаження, важко, багато безвісно зниклих військових, в тому числі, які загибли або потрапили в полон. Це тут встановлюється, проводяться відповідні оперативно-розшукові заходи. Кожного слідчого перебуває десь приблизно по 250 кримінальних проваджень, саме кримінальні провадження, яких там йде деяких одне, зниклий безвісти, деяких 16, тобто все залежить від того, як заявлять. Або військова частина, або самі потерпілі, рідні, близькі, навіть знайомі. Найскладнішими слідчими діями є, звичайно, це відбір ДНК, так як на даний момент потрібно відбирати ДНК в двох і більше родичів, ну, найголовніше це в двох. Зараз люди, звичайно, знаходяться по всій території України, деякі з них за кордоном, тому потрібно це питання тримати на постійному контролі, тому це одне із пріоритетів зараз. Це Енді, пристрій, який встановлює ДНК-профіль людини. За допомогою цієї палиці береться зразок букального епітелію або слина, береться у потерпілих, у родственників, та якщо людина загинула, береться частина тіла, або з нього теж береться букальний епітелій, і встановлюється в пристрій. За допомогою даного пристрою виводиться таблиця сходства ДНК. Родичі переживають. Так, наша основна тема – це поліпшити їхнім життя. На цей планшет дзвонять на потерпілі, на нашу гарячу лінію. На цьому планшеті знаходяться наші месенджери – Viber, WhatsApp, Telegram і інші. Дані месенджери потерпілі пишуть, ми одразу даємо відповідь. В середньому за день нараховуємо близько 20-30 звернень. Вказані звернення ми систематизуємо в таблиці. Також є вкладинка в Армор, де ми контролюємо передачу вказаних кримінальних проваджень. Найскладніше в роботі слідчого – це, звичайно, є спілкування з рідними. Так? Кожна людина, коли нам телефонує, вона якусь має надію, тому ми можемо її щось порадити, поспівчувати та, звичайно, надати їй цінну інформацію, яка в подальшому їй все знадобиться. І коли люди повертаються додому, то, звісно, це велике щастя для нас. Для мене це особисто. Я хочу, щоб вони всі були вдома. Я цим живу. Ці всі події приймаються дуже близько до серця, але ми справляємось, звичайно, намагаємось з цим всім горем переборювати разом з нашими заявниками, потерпілими. Все-таки буде перемога, що ми все-таки повернемося на наші рідні землі. Ми працюємо на благо, що все-таки наших військовослужбовців це буде не забуто і кожного ми знайдемо. Ну ось працівники центру переконані, що вони знайдуть, вони розуміють, який це великий виклик і що це на роки після перемоги робота, але вони впевнені, що поки вони будуть шукати кожного. Але отут я хочу на завершення нашої розмови ось цей якраз момент, що вони дуже близько до серця все це приймають. І всі, хто в цій темі, тут неможливо бути байдужим і відстороненим. Як ось тут поєднувати професійний підхід, надання цієї професійної допомоги, і ось це співчуття і розуміння того, скільки горя переживають наші люди, і що, на жаль, поки триває війна, це буде тільки більшати кількість таких історій. Може, Женя, спочатку? Знаєте, як я на консультації стараюсь все ж таки себе тримати в руках, відповідно, да, важко. Я не буду заперечувати, це дуже важко психологічно, але приходячи додому, я десь собі думками постійно прокручую цю ситуацію, скільки людей, скільки жертв війни, і це, звісно, дуже велике горе. От Тоня сказала, що вважає це своєю місією, тобто буде продовжувати. Якщо, тут якраз про продовження, чи є сили, чи є бажання, звісно, усвідомлення є, але тут же ж треба і свої ресурси. Звісно, я пропрацювавши вже 2 місяці, відповідно, в мене запускаються судові справи по цим людям, і відповідно я буду продовжувати. Я також вважаю, що це вже моя також місія, що необхідно людей підтримувати і надавати допомогу. Судові справи тут в Запоріжжі. Судові справи тут в Запоріжжі, дуже багато звернень, там, де людині потрібно здійснити супровід, не лише підготувати заяву,
справу, а сходити з нею до суду, підготувати ще якісь, можливо, додаткові документи. Тому, відповідно, ми зараз розпочинаємо, запускаємо судові процеси, але судовий процес, він, на жаль, не триває швидко. Так, швидко, місяць-два, це може бути і 4 місяці, і півроку, і так далі. Тому моя місія, все ж таки, якщо я вже відповідальна за цих людей, я буду їх вести до кінця. Так, Оля, я хочу додати про те, що все-таки треба кожному з нас думати в першу чергу про себе, про свої родини. Я вже декілька разів проходила через те, не можу відмовитись. Звичайно, ти живеш тим, чим болить, але треба все-таки вміти те, чому вчать психологи, треба знати ці техніки, як можна зупинитися, як можна заспокоїти себе. І що треба робити для того, щоб розвантажити себе ввечері? Тому що про те, що каже Євгенія, це якраз те, що ми живемо в ситуації постійного стресу. І оцього дотику до горя. До горя. І тут треба вчитися нам, як фахівцям, оцим технікам. Тому що якщо ми не зможемо безпосередньо надати, як кажуть, допомогу самому собі, то дуже складно буде надати допомогу цим людям. Тому що ми розуміємо, що це дійсно, як ви сказали, це не на рік, це на роки. І цих питань дуже багато, і дуже хочеться бути корисними і в ресурсі. Це те, що ми повинні розуміти. І для цього ми повинні теж думати про те, як берегти своє психологічне здоров'я. Для того, щоб далі бути ефективними в наданні такої допомоги і бути потрібними цим людям. Зараз завершуємо, але я так розумію, що це ті теми, які ми будемо порушувати і далі. І гострі питання озвучувати, і системні якісь наробки, те, що будуть вже напрацювання, теж озвучувати, бо дуже важливо, щоб про це знало суспільство. Ми дотикнулися до того, що тема є, вона гостра болить, а багато людей вперше про неї чують і навіть не знають, як реагувати, щоб це було адекватно і щоб не нашкодити. Тому продовжимо. Далі буде. Я вам дуже вдячна за те, що таку шляхетну місію ви взяли на себе, за те, що це відбувається в Запоріжжі, в нашому Запоріжжі, і що це матиме продовження максимально з користю для людей, які шукають, і, звісно, для наших захисників і захисниць, які цього дуже потребують, щоб вони всі повернулися до рідних.